і продовжу своє відео, так як щось зробив з камерою, на 8 хвилин і відключилось, що вчора, що сьогодні. І така гарна картопля, це друга, помита, сухенька, 8 гривень. Це у вас Слов'яночка? І рив'єра. Гренаду забрали, була ще гренада. Ясно. Солення і копчення ОПТ заказуємо за номером телефона. Королівська кухня. Пробували, дуже смачно. Красивий товар. Наряду. Перший відогрівай. Така цибулька непогана. 8 гривень. І красива морква. Одна в одну. 12 гривень. 12? 12 рибка така. Обалдена рибка. І така фіолетова капуста, 16 гривень, красива, на удачу 15. І тут гарна капуста, 15. Центуріон? Агресор, ясно. Корінь сельдерея такий, 16 гривень. Я бачу, картоплі дуже багато, 6 гривень, друга посадка. Рив'єра? Да, рив'єра. І гарний бурячок, 15 гривень такий. І цибуля є по 11, сухенька, добра, гарна. І синя красива, крупненька, 16 гривень. Пекіночка 25 гривень. Свіженька, гарна. А укроп? 60. Шпінат? 70. Петрушка? 70. І така цибулька? 100. Корінь петрушки і стебель сельдерея по 30 гривень. І є цибулька по 90, гарненька. Ящики 95. Поняв, клюква, відеречко, кілограм 100 гривень, кажуть. І є часник? 70. Є клюква, бачите? І соленіє в Андрюхі. Поняв? Зрозумів. Тоже в розницю можна брати любе, що хочете. Наряду бачу різні сорта. Це картопляний ряд просто прийшовся. Нікого не видно. Но різні сорта є, кажу. І ще один наряду, ще навіть тірас. А скільки ваш тірас? Двадцятка, короче. А звідкіля? Чернігів. Буряк. Красивий. 12? Да. 11. Цибуля 11? Ні, цибуля 7,50. А така по 7,50, а крупніша? Крупніша немає. Нема вже? Це сама крупна. А, це вже обрали, поняв. Капусточка така. Поняв. За десятку дає. Бурячок по чому? Ну не знаю, просив 14, 13. 13, ясно. Картопля 6? 5,50. І в кінці тут у нього ще є різні сорти. Різні сорти. Картоплі посадочні. Навіть є циганка, бачу. Є циганка на посадку. По картоплі пройшовся, бо говорять, що не ходю. Пройшовся, показав, яка є. Вибирати вам. А картоплі, бо нічого такого, навіть якщо і не скажеш. Така картопля різна, різна картопля. Це посадочна. А яка репродукція? Що до чого? І яблучний ряд. Покажу вам яблука, а ціни від 6 дрібні до 15 гривень. Це гарненькі фуджі, джарумін, це такі сорта. І у нас сьогодні трошки є закупщика. Закупщик трохи є. Лігун 9-10, така ціна.
Красивые яблоко. Пахнуть. Дрібніші, менше стоїть. А по чому чемпіон? 8 гривень. А фуджіє? Як це лишилось боячі? І скільки вони стояли у вас? Посили 14. 14. Гольден непоганий. 10 гривень такі. А дрібніші у вас? 5. 5 гривень дрібні. Бачите, це такий розклад. Ну, їх багато, щоб ходити кожного питати, це вийде дуже велике відео. А так, от такі у нас ситуації. І є сушка. 28 така була. І витрина непогана, гляньте, які яблука дуже красиві. Фуджі гарне. А у вас фуджі по чому? Така кілька 30, а більш зеленіша 20 гривень така. Це тільки є киргизька. Других сортів поки не бачив. І місцевий чемпіон. І скільки? 7 гривень, кажуть. І груша теж киргизька. А хто? Привіт! Три бананочки дайте мені. Ну, беруть. Добре. Тож киргизька. Ух, що нам, грушку треба? Да, три бананки. Від 15 дрібніших до 23 таких більш гарніші. 50. Чарі 50 помідорчики. Мандарини так лишились? 33. Гранат 50. 50. Апельсин 28. 28. Форма 36 і крупна 38. 38, от така ще. На опусту. На оп, дешевше кажуть. І від 42 до 65 фасоля в них. Це теж яблучний ряд. І такі гарненькі є мандарини. Це в розмарині. 37, 34, 36, 31. Апельсин. 36 такі. Мандарини. Лимон 28. 49 помідорчик, 70 перчик такі, 97, 97, у нас кабачок 105.